Був період тотальної заборони взагалі ж будь-що виконувати, що не написано членами спілки композиторів або членами спілки письменників. Зори падали, роки. Якраз вона десь незадовго перед тим була написана. Обожнюю цю мелодію, чесно скажу. Зайшов директор Укрконцерту, сказав, що ви там нявкаєте, ви того співати не будете. І це була остання краплинка, яка змусила мене зібрати валізи і поїхати працювати в Росію. В Росії завжди було дозволено більше, ніж Росія дозволяла, так би мовити, своїм сателітам. Перший колектив, який мене і фактично частину мого колективу було запрошено попрацювати в Росії, це був колектив «Чарівні гітари». Там домінували музиканти з України.